Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Путінський портфель» пише наступне. Джерела у охороні повідомили, що Путіна зняли з петлі сьогодні вночі, медики встигли реанімувати президента РФ. Зараз Путіна замінятиме двійник, адже на шиї видно сліди від петлі, а також опухлості. Та посиніння, наразі невідомо, що це було, інформація потребує офіційного підтвердження чи спростування, але всяке може бути. Увесь цивілізований світ визнав Росію країною-терористкою, а її очільника можуть в будь-який момент арештувати відповідно до ордера Міжнародного кримінального суду. Однак настане критичний момент всередині російського суспільства, коли найближче оточення може самостійно ліквідувати фюрера. Про це 24-му каналу розповів російський опозиційний журналіст і відеоблогер Гліб П'яних. Він мало вірить в те, що Путіна дійсно будуть судити. Навіть якщо буде якийсь переворот, його просто грохнуть. Грохнуть десь свої. Бо він може щось зайвого наговорити, кому це потрібно, прокоментував спікер. П'яних припустив сценарій, що навіть коли позиція влади Росії стане хиткою, знайдуться хитрі ФСБшники, які його скинуть. Замість нього висунуть якогось Мішустіна. А Путіна просто можуть вбити та оголосити, що в нього був серцевий напад. Але навіть поховати з почестями чи просто пристойно Путіна навряд зможуть. Я не знаю, як йому можна буде викрутитися з цієї війни. Йосипу Сталіну було легше, бо на нього хоча б Адольф Гітлер напав. А цей то сам напав, ось в чому справа, додав спікер. Нагадаємо, що британський генерал Річард Даннат заявляв, що Путіна вб'є найближче оточення. Як це сталося з Юлієм Цезарем? І на його думку, це може зробити начальник тамтешнього генштабу Валерій Герасимов. П'яних скептично ставиться до можливостей Герасимова вбити Путіна, адже в Росії завжди військові були ні риба, ні м'ясо. Кишка в них тонка. Їх з військового училища привчали, що в голові має бути одна звивина, і це слід від кашкета. Ініціатива карається, не дай Боже, проявляти свідомість, свою думку, мізки. Не вірю я ні в якого Герасимова, зауважив опозиціонер. Він припустив, що швидше хтось з охорони Путіна його і застрелить, хтось із його ФСОшників, набір яких, до речі, проводився з досить пристойних людей. Щось подібне можливо. Але з вірогідністю близько 50%, вважає журналіст. А 90% ймовірності він ставить на інерційний сценарій гниття Росії всередині себе. До того ж, навіть неважливо з Путіним чи без. На Росію чекає чекістський режим і гниття. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!